Хмельничанка Маргарита Козловська займається спортивною гімнастикою 9 років. Займаюся спортивною гімнастикою, що включає в себе 4 види снарядів. Це брусья, брівно, вольні і прыжок. З дитинства я була просто дуже активна дівчинка, і мене батьки вирішили віддати на цей спорт. Танці мені не подобались, і почала ходити от сюди на гімнастику. Підопічні Алли Юрченко виступають у збірній команди Хмельницького. В травні планують виступати на чемпіонаті України. Ми готуємося до основних стартів – це чемпіонат України. А це просто турнір «Олімпійські надії». Ми пробуємо свої сили, якісь елементи вивчили, якісь нові вставили, і ми пробуємо нову програму. Кожні змагання – це якийсь досвід. Діти вчаться виступати, виконувати програму, збиратися. Можна на тренуваннях робити всі елементи, а вийти і показати їх – це треба бути вже великим спортсменом. У нас дуже багато дітей. У мене дітки, які починають займатися гімнастикою, вони майже всі доходять до категорії майстер спорту. І всі тримаються. Це в нас так, як команда велика, як сім'я велика. Ми всі займаємося разом. Аліна Чопик займається спортивною гімнастикою вже 8 років. Серед вправ турніру найбільше подобається стрибок. Я сама захотіла, я побачила по телевізору цей вид спорту, і мене завели, і от я тут затрималась надовго. Я хочу захистити майстер спорту України та поступити в університет, щоб тренувати дітей. Участь у турнірі дозволяє продемонструвати власну програму, а також краще підготуватися до чемпіонату України зі спортивної гімнастики. У нас виступає 146 дівчат. У нас виступає 146 дівчат з різних областей України: Краматорська, Сєвєродонецька, Києва, Білої Церкви, Черкас, Кропивницького та Хмельницького. Всього у нас разом з хлопцями буде 190 учасників. Наступний етап 6 квітня – дорослий чемпіонат України та гімназіада серед школярів. Дмитро Тетюха, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.